Запалення нирок та сечового міхура – Солідагорен. Лікування циститу та пієлонефриту – Солідагорен. Пропозиції Еммануеля Макрона, президента Франції, обговорити далі можливість відправки в Україну військ західних країн-союзників, членів НАТО. І ця тема у Франції продовжується, триває, і продовжує обговорювати Макрон вже із лідерами політичних партій і фракцій у Франції, парламентських. Вчора така зустріч відбулася між президентом та ключовими політиками країни. І вже сьогодні сенсаційні заголовки з'являються у французькій пресі. Зокрема, Independent пише про те, що президент Макрон готовий відправити війська в Україну, якщо станеться прорив фронту в бік Одеси або Києва. Про це заявив газетярам, журналістам лідер комуністичної партії Франції Фаб'єн Русель. Не знаю, наскільки можна вірити лідеру Компартії Франції. Ми правих, лівих партій такого крайнього, скажімо так, прояву ставимося доволі обережно і акуратно, оскільки часто там проглядаються якісь російські зв'язки, але в цьому випадку Русель нібито цитує Макрона під час зустрічі з якраз парламентськими фракціями, їхніми лідерами. І тоді вчора президент Франції якраз і заявив цю тезу, що потенційні сценарії, які можуть бути, коли президент Франції, як головнокомандувач Верховний, може прийняти таке рішення на підтримку України, безпрецедентно відправити війська в Україну. От у разі, якщо фронт буде прорвано росіянами в бік столиці або ж у бік Одеси. Наразі це виглядає абсолютно неймовірним сценарієм, скажімо так, можливо, Макрон себе убезпечив такими словами, що, мовляв, тільки в крайньому випадку. Наразі ж не розглядаємо відправки військ в Україну. І справді французький президент на цьому акцентував у розмовах із чеськими журналістами. Нещодавно був офіційний візит Макрона цього тижня у Чехію відбувся. І в ході тих інтерв'ю у Чехії президент Франції запевнив, що в найближчому майбутньому Франція не збирається відправляти свої війська до України. Водночас, учора вже у ході цієї зустрічі резонансної з французькими політиками, парламентарями, президент Франції також заявив, що жодних червоних ліній у питаннях підтримки України не повинно бути. Не повинно бути жодних обмежень. У нас тут відразу виникає питання щодо ядерної зброї, оскільки Франція є єдиною континентальною європейською державою, яка володіє ядерною зброєю. Росіян ми ж за європейців не вважаємо, правда? Так воно і є. І от вчора якраз дійсно після цієї зустрічі дуже багато заяв лунало саме від голів парламентських партій, і дуже масово французькі ЗМІ їх цитували про те, як відбулася ця зустріч, про що ми говорили, що казав сам президент Франції. От кілька таких яскравих цитат. Дійсно, наприклад, згідно з коментарями лідерів комуністів, казав, що підтвердив їм Макрон, що немає наміру встановлювати жодних обмежень або жодних червоних ліній щодо підтримки з боку Франції. Наприклад, голова французьких зелених, підсумовуючи оцю зустріч і міркування, сказав, що встановлення обмежень для нас самих дасть президенту Росії Путіну порівняльну перевагу. От, зокрема, один з політиків також процитую, каже, що президент дуже серйозно говорив про необхідність швидкої мобілізації додаткових ресурсів для боротьби з російською загрозою в Україні. І от кілька також присутніх на умовах анонімності, наприклад, розповіли виданню Le Figaro, що Макрон на зустрічі був з картами в руках, в прямому сенсі цього слова, і пояснював ризики відходу України від лінії фронту на користь російської армії. І от пояснив, кажуть політики нам по суті, що як тільки ми підтримуємо Україну, але почнемо говорити, що обмежуємо себе, Володимир Путін швидше за все матиме успіх. І от якраз сьогодні після цієї історії з картами почали масово медіа тиражувати заголовки про те, що дійсно Макрон каже, що якщо буде прорив десь на Київ чи Одесу, то він готовий відправити свої війська. Але дійсно, чи можна довіряти, скажімо так, комуністичній партії тут навряд, але тим не менш бачимо, що дійсно вчорашні заяви лідера Франції були доволі такими жорсткими, і він чітко дав зрозуміти, що готовий йти на все для того, аби підтримати Україну, і насправді і робить це зараз, і каже, що жодних червоних ліній, жодних обмежень бути немає, і все, що потрібно дати Україні, потрібно зробити це негайно, тому що часу більше немає. Тож бачимо так дійсно, що останні такі заяви
заяви французького президента доволі активно обговорюють у країнах НАТО, у Європі. І от, зокрема, так, оця нещодавно заяву про те, що можливо відправити західні війська в Україну, хоча насправді наразі це нічого більше, ніж просто заява і перспектива, яка може відбутися у разі якоїсь необхідності. Це з якими картами чи то мапами виступав перед парламентарями французькими Еммануель Макрон? Що там було зображено, намальовано, якісь, може, прогнози щодо ведення бойових дій? Нам це дійсно, без жодної іронії, сарказму, цікаво, але сподіваюся, що це були не карти Таро або якісь гральні карти, яких в нас часто, до речі, визначають в телеефірах різноманітних, як будуть розвиватися бойові дії. В цьому випадку ми розраховуємо, звичайно, на експертний і серйозний підхід з боку французьких наших партнерів. Заяви Макрона дуже роздратували Москву. Дуже роздратували Медведєва. Медведєв там знову ж таки прокинувся, виліз з барлоги і почав писати у своїх соцмережах різноманітні реакції на тему заяв на Макрона. Ну, вже не вперше Медведєв погрожує там до Парижа дійти і так далі. В цьому випадку він написав колишній російський президент, а тепер хто він там, заступник глави Ради безпеки Росії чи щось таке, написав, що в такому випадку не залишається і жодних червоних ліній щодо Франції в стосунках Росії. Отже, жодних червоних ліній між Росією і Францією не залишається. В випадку Медведєва він міг би додати, залишається хіба що французьке червоне вино актуальним для нього. Ну, але зрештою закінчив свій пост Медведєв фразою з римського права «In hostem omnia licitas», що означає, що до ворога немає нічого забороненого, все дозволено. От залякує Медведєв у такий спосіб різними афоризмами латинськими французького президента і французів загалом. Ну, бачимо, що дійсно у Франції, в Німеччині, в ключових країнах Європи вже Росію розглядають як пряму загрозу їхній безпеці. От навіть французький президент обговорював з парламентарями можливість, ймовірність нападу Росії на Європу і на Францію загалом, хоча для Німеччини це актуальніше питання, а для Польщі ще актуальніше. Франція все ж таки трохи далеко від Росії, ну і ці погрози дійти до Берліна, до Парижа наразі з боку росіян, там Медведєва та інших путінських маріонеток і різноманітних там підгавкувачів виглядають доволі таки сюрреалістично і смішно. Однак не смішно справді вже загалом стає європейським і оборонним структурам і урядам, і вони починають серйозно розробляти плани протистояння Росії, проводять великі навчання країн НАТО спільні, от яких поки що наразі багато років ніхто не бачив, і от вже починаються надзвичайно масштабні такі тренування. Тож всерйоз розвиток ситуації змінився, скажімо так, із прийняття Росії і в Парижі, і в Берліні, ну в Лондоні вже давно, в ключових європейських столицях. Однак той сценарій, який Макрон озвучив, що, мовляв, якщо до Одеси чи до Києва російська армія буде просуватися, тоді ми ведемо війська, в принципі, лягає в канву підписаних безпекових угод, скажімо так, між Україною і Францією. Так, там йдеться про нову агресію Росії, коли от наші західні країни-союзники нас підтримають збройно і, можливо, там і військами, і армією, хоча там чітко не обумовлено, власне, хід таких подій, але ми припускаємо, що так може статися, але бачимо, що загалом риторика французького президента випереджає такі, ну, катастрофічні сценарії, апокаліптичні. Ну і наразі от у розмові із своїми політичними опонентами і колегами Макрон заявив, що він може розглядати от ситуацію з веденням військ французьких в Україну лише в випадку прориву фронту. Цей прорив фронту, на щастя, наразі не спостерігаємо, і навпаки, у нас на фронті відбувається стабілізація навіть найбільш гарячих ділянок. От, зокрема, біля Авдіївки українським військам вдалося ворога фактично зупинити його просування. Тому, ну, віримо в те, що те, що говорив Макрон і обговорював із французькими депутатами, парламентарями, ніколи не відбудеться.